Випростимо власне тому. Звісно, що А прибігає до всі елементи, мульти множене всі елементи на себе. Що буде? Зараз будемо розглядати інше узагальнене поняття множини. Ви про нього, мабуть, щось чули. Це не чіткі множини. Поняття нечіткої множини, воно було введене в 1965-му, здається, році. Американським математиком азербайджанського походження Лофті Заде. Лофті? Лофті. Не питай. Лофті. Все. Він розв'язував задачі математичної лінгвістики. Чим відрізняється лінгвістика від нашої улюбленої математики? Що в математику все, в математиці все повинно бути чітко, строго і формально. А в лінгвістиці, ну так і так. Ну ви ж так не говорите. Ви ж говорите... Говорите одне, а маєте на увазі зовсім інше, а чують взагалі третє. Не пов'язане ні з першим, ні з другим. От саме ось цю нечіткість, неформальність Лофті Заде намагався формалізувати. Плохо не формалізувати, не формалізовано? Я. Нечітка множина. Англійською фазисер. Це знов таки впорядкована пара. Відчуття дежавю не буде вас покидати всю цю лекцію. Ви знов таки, S – це множина носій, і це класична множина. А хі – це знов узагальнення характеристичної функції. Але цього разу ми кажемо, що вона може приймати значення на всьому проміжку від 0 до 1. Вона буде називатися степінь входження елемента. Елемент або входить, або не входить. Або 0, або 1. Нечіткі множині він може входити на 0,9. Або входити на 0,2. Ну, якщо він входить на 0,9, це він більше входить, ніж якщо він входить на 0,2. Ну, зараз це виглядає абсурдом, але дуже простий приклад. Спробуйте описати множину високих людей. Антон. Все. А чому саме Антон? Ну, точно... Починаючи з якого зросту у вас буде високий, висока людина? 185. Ну добре, а чому людина, в якої зріст 184,99? Вона низька. Чого вона низька? Вона ж майже висока. Дискримінація. Ти неозброєним оком не побачиш різниці. Між цим низьким і високим. Ось. А якщо 184,98, це теж майже високе. Ну, то... Або інший приклад. Ну, множина красивих картин. Множина гарних фільмів. То
будь-який форум відкриваємо і бачимо, що там дуже відрізняються оцінки. Ось. Тобто нечіткі множини – це певний інструмент, який дозволяє формалізувати ось такі речі, які ми не можемо задати формально. Ну, як... То ми вводимо певну ознаку, так? Ну, наявний опис множини, так? Всі елементи структуруються за ознакою, за певним предикатом. Але тут цьому предикату дозволяється виконуватись не повністю. А наскільки не повністю, це вже залежить, ну, взагалі кажучи, від експертних оцінок. Тобто степінь входження визначається певним чином, який не входить у цей формалізм. То ми вже працюємо з множинами, для яких степінь входження задана. Ось. Ну і де це використовується? Значить, я навіть буду це писати. Скоріше, в разі чого. Ну, математична лінгвістика, знов таки. Так. Наші природні мови, вони семантично дуже нечіткі. Тобто ми намагаємося з цим працювати. Теорія прийняття рішень. Семантична або семантична, ви сказали? Семантична. А тобі як почалося? Соматично. Ні, сам, ну, сама. Ну, є семантика. Чим займається теорія прийняття рішень? Семантично. Автоматизацію процесів. Тобто, щоб вас не потрібно було не цілодобового чергового за контролю, наприклад, за атомною станцією, ну, то ви пишете програму, яка виконує його функції. Програма дивиться на телеметрію датчиків, і якщо що, то вруба сирену і там все таке. Да? Але датчики, вони з похибкою, їх дані, ну, не є точними, опис, який вони надають, не є повним, бо людина, вона бачить усе, а програма лише те, що датчики. Ось. І рішення, які повинна приймати ця програма, вони ґрунтуються, ну, на даних, які не дозволяють точно сказати, чи це буде правильне рішення, чи це буде неправильне рішення. Ну ось треба якось викручуватись. І то є математичний інструмент для цього викручування. Дуже популярний зараз науковий напрям – це біоінформатика. І там коїться все те саме. Чому? Тому що живі істоти, вони надскладні. Їх дуже, ну, наразі математичні моделі, які їх описують, вони є неповними і неточними. Чому? Тому що в нас не вистачає обчислювальних ресурсів для повних і точних моделей. А працювати якось треба. Ну, тоді ми фіксуємо, що воно неповним, неточним, ми працюємо з тим, що є. Ось, як його звуть? Кластерний аналіз. А це взагалі не знаю. Ми вже казали, що це таке. Да? Вам треба відрізнити фотографію котиків від фотографії песиків. Ви вводите певні два кластери, котики і песики, да? І вчитесь, ну, по заданому зображенню вказувати, в який саме кластер він входить. Але ж малюнки, вони дуже різні. І у вас може бути малюнки, це чітко котик, а це незрозуміло що. Воно може бути котиком і песиком, ну то його відноситься. От, і для кожного такого зображення ви можете вказувати, наскільки воно є котиком, а наскільки песиком. І ось десь там проводити певні межі. Ось. Ну і взагалі зафіксуйте. Тобто у нас нечіткі множини виникають усюди, де інформація про об'єкти є неповною або неточною. Тобто їх більше, ніж поняття множини, фізично Та нічого фізично, ну знав таке. Ну,
мат-моделювання, коли вона будує математичні моделі, так? Буває так, що модель виявляється складнішою за сам об'єкт. Тобто, ну, задача моделі – це спростити опис. Тобто ви спрощуєте опис, ви відкидаєте все, що вам не важливо, з тим, що залишилося, що для вас важливо, ви працюєте. Але іноді, ну як, ну, це здається у Борхеса було, да? В деякій країні зробили найточнішу карту території цієї країни. Ну, все, от все, малісінькі деталі, але одна проблема. Ну, площа цієї карти співпадала з площею самої країни. Ось. І, ну, тобто, сенсу в такій мапі нема жодного. Ватикан? Та ні. Тобто, у вас карта — це модель. І ця модель повинна бути простішою, аніж той об'єкт, який вона описує. Ось. Але буває так, що ми не можемо побудувати таку адекватну модель, тому що даних забагато, щоб їх обробити. І відомості про ці дані, вони вам не всі доступні. Ну, скажімо, через покупку приладів, які вимірюються. Ну, власне, Big Data, да, це знову напрям, який досліджує аналіз даних, які ви не в стані обробити цілком. У вас нема ресурсів це робити. А обробити так? Ну, вони знов-таки це якось роблять. Здається, через це так. Ось. Так, що ще треба записати? Ну, з усього-цього потім випливає так звана нечітка логіка. О, круто. Це тебе женський? Чав? Аніло. Не треба мені отут сексизму. Я і хлопців здавав таких, що... Ні, нечітка логіка — це, ну, знов таки. Звичайна класична Аристотелова логіка, у вас є предикати, істинні, хибні, ви що з ними робите, ось наступний семестр ви будете це робити. Ось. А нечітка логіка, коли у вас предикат може бути, ну, трошки хибний. Ну, істинний, але трошки хибний. А то є, ну, так. А, типа, да, істинний, ні, може бути. Ну, не просто може бути, а, ну, так, але, ну, скоріше, не 80, то... так, значить, випадки зі 100. Ось. Тут є ще зауваження таке. Ну, за оцим формалізмом дуже хочеться сказати, що хід — це буде імовірність появи об'єкту. Ось ні, в жодному разі. Тому що імовірність вимагає певної статистики, повторюваної серії експериментів, які дозволяють вам визначати це правило. А тут нема імовірності, тут нема серійних експериментів, тут є лише наше розуміння. Ну, як Лофт ЗД, він сам декларував, що це в жодному разі ніяка неймовірність. Це те саме. Воно от трошки не входить. Або трошки входить. Або більш входить, більш входить. Ну, я не знаю. Ням? Ням. Там теорія прийняття рішень моделістів точно буде, ніколи так не буде. У нас перша половина лекції у нас більш для критологів, а друга більш для моделістів. Так, а... Ну, як це записується? Ну, знов таки, кожне джерело вважає, що треба вигадати якийсь новий спосіб представлення нечіткої множини. Ну, класичне все, що ви робите. Пишете елемент А, він входить сюди. Степінь входження 0,9. У елемента Б степінь входження 0,9. У елемента С степінь входження 0,9998. А у елемента D степінь входження 0,5. Хоче входить, хоче входить. А содиниці? Що? А содиниці? Можна. Ну, класична множина — це множина, в якій всі елементи мають степінь входження 1. І вони мають бути значення. Можна вийти? Вийти. В наукових працях з теорії нечітких множин чіткі, ну, класичні множини називаються чіткими.
Англійською Кристо із скоринкою. Тверде, хрумке. Так. Ну, знову, наш класична межина — це коли степінь входження кожного елементу або один або нуль. Елементи можуть не входити. А не швидка, коли один, нуль і щось посередине. Ну і знов таки, маємо опис, маємо способи представлення. Треба визначити з операцією. Об'єднання. Так, ну знову таки, зауваження, яке було з мультимножинами, працює тут. Носії об'єднуємо, функції входження до визначення. Знов таки, результати дії наших операцій визначаються через характеристичні функції. Як ми визначаємо характеристичну функцію для об'єднання? Максимум. Куди більше входить, там і краще. Не обов'язково. Там не все те ж саме буде. Якби було все те ж саме, я б сказав, дивіться попередню лекцію. І все. Далі. Перед. Сенсей думає про щось своє, а пише, що рука захоче. Перетин, як визначаємо? Так, мінімум. Мінімум. Знову. Щоб гарантовано входило і туди, і туди. Але тепер можна ввести поняття доповнення. Що в нас буде універсум? Один. Інтервал. Чітка. Множина носій — це не чітка множина, в якій всі елементи мають крайність один. Тому я можу визначити доповнення. Це нечітка множина, які всі степені входження. От саме те, чого не вистачає до одиниці, до нашого універсу. Так ось, є два різні способи визначити різницю нечітких межин. І в деяких задачах потрібно користуватися одним способом, в деяких іншим. Що перша? Можемо зробити так, як ми робили із мультимножинами. Різниця — це просто різниця кратності. У нашому випадку різниця степені входження. Тобто в множину А воно входило багато, а в множину Б трошки менше. Ну то беремо, яка між ними була різниця. Ось. А
можна визначити різницю іншим чином. Як ми пам'ятаємо, різниця двох множин – це що? Приєднання доповнення. Так. А ми вже визначили перетин доповнення. Так. Тому в цьому випадку характеристична функція буде визначатися мінімум зі А та одиниця мінус. Ну і взагалі кажучи, це дві різні операції. Чому? Тому що в другому випадку значення кратностей степені входження, воно не змінюється. Тобто хі А від А, як було хі А від А, так і залишилось. Може помінятись на одиницю мінус хі Б, але значення хі Б від А також не змінюється. А в першому випадку якраз і є оця різниця значення. Тобто ми дивимося саме на різницю у рівні нашої інформованості у цьому всьому. Ось. Ну і знов таки, для певних напрямків, певних задач потрібна одна операція, для певних напрямків інших задач потрібна друга операція. Алгебраїчні властивості відрізняються і там, і там. Ось. Який смисл второго? Ну, друга операція, вона зберігає весь той комплекс алгебраїчних властивостей, який притаманний класичним множинам. Ось. Тому, ну, зазвичай, якщо будете, ну, прості господі, Вікіпедії читаєте, так? Ну, там саме другий спосіб визначається. Там різниця нечітких множин. І за те зазначав різницю нечітких множин таким чином. Ось. Але праць теорії нечітких множин дуже багато, і вони дуже різні. Я наприкінці скажу, там розбіжності є величезна кількість між джерелами. Ну і з цим всім треба якось працювати. А ви, коли будете розв'язувати певні практичні задачі, ну ви будете знати, чого ви вимагаєте, чого ви бажаєте від цієї теорії, ну і будете обирати, для чого вам потрібно. Спеціальна операція, якої ще не було. Допиток. Визначається ось так. Ну, як звичайний допиток, так? І характеристична функція допитку. Це було що? Добутка в характеристичному. А якщо є добуток, то буде й ділення? Що? Якщо є добуток, буде й ділення? Ні. Коли в тебе почнеться абстрактна алгебра, ти дізнаєшся, що в тебе може бути додавання і множення, але може при цьому не бути віднімання та ділення. Тому що, ну, за специфічною операцією ділення потребує певного довизначення. Щоб на цілих числах можна було завжди виконувати ділення, прийшлось винайти раціональне число. Тобто значно розширити множини числа. Насправді тут сенс, ну, не в тому, щоб ввести операцію множення. Подивіться, що буде в результаті. Якщо елемент А мав високу степінь входження і в множину А, і в множину Б, то після множення він буде мати високу степінь входження туди, ну, в результат. Якщо елемент А мав низький степінь входження, то після множення воно буде ще нижче. Так? І тільки в тому випадку, коли в одній множині він був з великим степенем, а в іншій з маленьким, ну, то він кудись усередині. Тобто, якщо ми кажемо, що в нас мультимножина описує певний рівень інформованості, то допиток буде залишати те, що важливо, і загноблювати те, що не важливо. Вообще не буде пам'яті, очевидно. Вообще не очевидно буде пам'яті. Не очевидно. Ну, якщо одно стремиться к единице, второе около нуля, то воно буде менше второго. Це якщо ти будеш множити, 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 множити. Насправді не завжди ти будеш це робити.
тебе множина А – це показання однієї системи датчиків, множина Б – це показання іншої системи датчиків. А елементи – це критерії, за якими ти визначаєш, чи є небезпечна ситуація, чи її нема. І тоді ти множиш, і ця система датчиків, ну, обидві системи, ти зводиш їх показники в єдину шкалу. Так, і бачиш, що вони є значними, чи воно нема. А чому мені їх не сумірувати, наприклад, тобі? Тому що ця операція зберігає певні алгебраїчні властивості, за які я скажу трошки нижче. Але спочатку треба ввести суму. Як ми вводили суму на мультимножинах? Тільки додавали крапусь. Тут так не можна. Чому? Ну, дуже хочеться. Тому що більше єдиниць. Так. Тобто, якщо ми просто додамо обидві кратності, ну, одна кратність 0,9, друга кратність 0,9, в сумі 1,8. Це більше одиниця, не можна так робити. Але... Одиниця, мені поставить... Ух ти! Якщо зробити ось так, то все буде добре. В певному сенсі. І ця аналогія насправді більш глибинна, ніж тобі здається. І ще раз. Зафіксуйте, будь ласка. Ну, з цим зрозуміло, так? Не зрозуміло лише, звідки ця формула береться. Так ось. А операції добутку та суми ви фіксуєте. Це певна аналогія. З операціями логічного та логічного або. Певна аналогія. Тобто А помножити на Б та А додати Б. Це ну і знов таки певна аналогія. Тобто добуток ми використовуємо там, де потрібно використовувати логічно «та», а суму там, де потрібно використовувати логічно «або». Ну, або якщо це класичний множинник, це класичний перетин, класичний об'єднання. І тоді ось ця формула – це просто потужність об'єднання. Це беремо потужності кожного елемента, віднімаємо перетин. Так? Так ось, нечітка логіка, вона оперувалася цими операціями. Бо у вас немає логіки класичної, нульодинні все. Ось. У вас треба якось працювати з цими кратностями. Тобто ці дві операції, вони цю нишу закривають. Вони дозволяють вам робити якісь певні висновки. І з певним рівнем усвідомлення того, що ви робите. Ну і щоб це проілюструвати, ну, теорема це не тягне, тому твердження. А уже нужно доказать, что это будет меньше всякой единицы. Ну, зараз побачимо. Насправді це ж вирішить. Ну, да, но все равно формально. Нечітка множина С є сумою нечітких множин А та Б. Тоді та тільки тоді. Коли доповнення множини С є добутком доповнення множин А та Б. Аналогією якого класичного результату є це твердження? Це Маргана. Закон до Маргана. Якщо ви берете об'єднання і доповнення, маєте перетин доповнення. Доводиться один рядок. Ну, скажімо, з того, що це доповнення до С є добутком доповнення А та Б,
маємо, що для довільного елементу А характеристична функція доповнення до С є характеристичною функцією доповнення до А, помножити на характеристичну функцію доповнення до Б. Згодні? Тепер для доповнень характеристична функція це 1 мінус характеристична функція вихідної межі. А далі надскладна задача розкрити дужки і скоротити все, що там буде. Ну, ну що? Ми справимося? Не думаю. Знімаю. Одиницю скорочуємо, знак міняємо. Звідси маємо що? Ну, а це визначення суми. Це на один рядок. Щоб довести зворотній бік, ну просто кожну стрілку в два боки не вмовити і все. Ну тут ніде не послав би умов, це все еквівалентні перетворення. Так. Ня? Я. Добре. Ну що, ми ж просто так утверждати не можемо. Що саме? Ну, що вовтов всегда будет. Ти ось це бачиш? Так. Да. Завжди. Ну, а цей вираз – це одиниця мінус вираз, який є меншим одиниця. Більше нуля. Скільки у вас довільних дійсних чисел від нуля до цього? Ну, не знаю. Ну, у вас довільний відрізок на дійсній осі, він еквівалентний самій осі. Ось. Тому нам це було, ну, взагалі кажучи, не потрібно. Він не дає нічого, що можна працювати як так. Так. Рівність. Але, спочатку, що знову щось. А разве для чистых нужно не было? Все. А?
равності для нічких нужно, да? Для мульта нужно, я хочу сказати. Ой, да. Ну, знову, рівність визначається класично, двосторонним включенням. Так? Ну, для мультимножин це каже, що характеристичні функції співпадають в кожній точці. Для нечітких множин класична рівність так само. Характеристичні функції співпадають. Що таке? А, отрізок і прямая супроти точки впливання? Так. Ти можеш виконати з множини дійсних чисел довільну множину, що є злічерною, і результат все одно буде незлічерним. Ми це доводили. Надо завести. Але навіщо нам класична рівність, якщо можна ввести нечітку рівність? Так, а що таке нечітка рівність? Ну, да, то з дві множини, так, знов таки, нечіткі множини визначаються рівно нашої обізнаності. Тому що коїться от на цих об'єктах. І ну, за рахунок якихось похибок, якоїсь неточності в інформації, ще чогось, ви можете вважати дві формально різні нечіткі множини однаковими. Ну, тому що вони відрізняються там, ну, трошечки. Так? Ось. І така концепція навіть у криптографії використовується, де взагалі все повинно бути чітко. Але ну, може стати, що коли інформація бігає каналами зв'язку, в неї з'являється шум. І треба на виході перевіряти цифрові підписи під інформацією, яка вже спотворена. Є там спеціальні протоколи, як це робити. Хоча простіше викинути шум. Так ось, вводиться нове поняття, а іменно степеня нечіткої рівності. Равно із епсилоном – це нечітка рівність. Є це оцей степінь нечіткої рівності. І він визначається як одиниця мінус максимум за А. А це модуль чи? Що? Це модуль? Це модуль. Тобто ви берете різницю у степені входження по кожному елементу. Там, де степінь найбільша, це є найбільша розбіжність між вашими множинами. Тобто це розбіжність. Або якщо хочете степінь розбіжності. А якщо ви берете одиницю мінус, це навпаки буде степенем співпадіння. То есть, допустим, берем, перебираем все А и смотрим, какая разность наибольшая. Эти разницы обозначают наибольшую разбежность между двумя множинами. И это будет степень нечеткой рівності. Ну, единица минус. Так, а, единица минус, это будет как раз степень сходження. Приклад. Ну, дайте что-то такое. Ну, берем, скажем, двух экспертов и кажем, оцени мне якість фильмов серии «Зоряні війни». Та ну. Усі сім, так? І експерт один каже, що. Значить, є частина 1, останнє. Значить, перший фільм. Останнє мінус 1 взагалі. Щось таке. Неплохо. Так, другий фільм. Це дуже добре. Так, третій фільм. Якась відота. Четвертий фільм. Це вау. Так, значить, п'ятий фільм. Там, ну, так, щось добре, і шостий фільм. Теж непогано.
А їх сім взагалі, кажучи, вже. Сьомого він не бачив і взагалі не хоче бачити. Так? Правильно. І я так думаю. А другий експерт, який насправді є фанатом всесвіту Стартрек. Говорить, що це все по нулям. Ну, навіщо по нулям? Він визнає певну естетичну цінність цих фільмів, так, певне їх історичне значення. І каже, що перший фільм, він є гарним. Ну там, скажімо, там, 5, другий фільм, там теж якийсь 5, листочки. Третій фільм, 5. Ну там багато спецефектів, буде 6. От. Четвертий фільм, ну все дитинство його дивився, так, 0,9. П'ятий фільм, ну щось таке, але величезні ходячі роботи, тому 0,8. От. І шостий фільм. Щось там за воками, так? Ну, теж буде дивитися. Бороки, вони маленькі. Ось. І то ми бачимо і питаємось, ну, намагаємось зрозуміти, що ці оцінки, вони взагалі кажучи, створюють єдине поле для оцінювання. Чи це два різні, насправді, поля. Ще бачимо. Тут різниця 0,2. Тут різниця 0,4, тут різниця 0,2, тут різниця 0,1, тут різниця 0,1, і тут різниця 0,15. Тому ми можемо стверджувати, що у вас ці множини співпадають нечітко. Степен вірності. 0,6. Ну, тому що максимальна зрізність є 0,4. Тому мінімальне співпадіння це 0,6. Ну, от одиниця мінус. Звісно. А чому і там ставиться це епсилон? Епсилон – це поріг. І якщо у вас степінь рівності буде менше за епсилон, то ви вважаєте, що це рівне множина. А якщо більше, то вважаєте, що не рівне. Тобто, якщо я кажу, що в мене оцінки описують однаковий простір, якщо вони відрізняються більше, ніж на 1,1, то це буде двома різними множинами. Тому що тут розбіжність буде на 0,4, а розбіжність на 0,6. А якщо я дозволяю собі розбіжність 0,4, ну тоді це будуть однакові експерименти. Ня? Ня. Більш зрозуміло стало. Так. Добре. Так. Ну і останній такий ударний акорд. Ну, якщо в мене є нечітка рівність, то в мене повинно бути і нечітке включення. Да. Так от, Лохтя-Заде у своїх роботах з теорією нечітких множин не вводив поняття нечіткого включення. Воно йому було не потрібно. Інші дослідники почали вводити. І я минулого року, ну, наступив на величезні граблі. Потім я знайшов 4 різні способи визначення нечіткого включення, які не співпадали, ну, не були еквівалентними, взагалі кажучи. Ось. Ну, в одній галузі там отак потрібно було визначати, воно працювало, в іншій інакше там. І... Ну, тому зараз я не буду наводити жодного формального визначення. Ось. Я лише скажу, що, ну, що саме? Коли ми кажемо про нечітке включення, у вас у А елемент може мати більший степінь входження, ніж у Б. Тому що це нечітке включення.
У чіткому повинно бути строго менше. Ну, не більше. У нечіткому може бути трошки перевищувати. Ну, на оце епсилон. На поріг до нас підпадіння. Ось. А далі ми можемо визначати як. І через характеристичні функції, через рівність, ну, таку, так, наприклад. Через те, що А переднути з Б повинно співпадати з Б. Через те, що А об'єднати з А переднути з Б співпадає з а об'єднати з Б співпадає з Б. От. Через різниці, а різницю теж двома різними способами можна ввести. Тобто, ну, дійсно, чотири різні способи, і це лише те, що я знайшов. Я не експерт з теорії нечітких множин. Я так, дуже поверхнево. Ну, то ви повинні розуміти, що якщо у вас виникне задача, яка потребує нечіткого включення, то ви спочатку повинні його повністю формалізувати в межах вашої задачі. А вже потім використовувати. А обрання, яке саме визначення для нечіткого включення, треба брати, ну, залишається на ваш розсуд як експерта математики. Чи є у вас питання? Немає. Добре. Ми завершили цикл з теорії множин. Наступного тижня починаємо комбінаторику. Наша пара. Так, третя пара. Все, дякую за увагу. Дякую.